Це останній етап піврічного навчання методиці – вручення сертифікатів його учасникам. На Чернігівщині це 10 малих і середніх підприємств. З вересня їх працівники вчилися економити ресурси і попереджувати негативний вплив своєї роботи на навколишнє середовище. Кажуть, отримали чимало корисних знань. Дуже є моментів, які можуть бути застосовані на наших підприємствах. Та сама економія тої самої електроенергії, називаємо так, за рахунок більш ощадливих механізмів або пристроїв для споживання електроенергії. Та сама питання, скажімо, пов'язані з використанням тепла, втратами тепла, які відбуваються. Те саме питання пов'язані з різними видами палива, яка використовується для технологічних процесів і для опалення, тобто можна багато є можливостей це зробити. Мета демонстраційного проєкту під назвою «Ресурсоефективне і чисте виробництво на промислових підприємствах» дуже актуальна, кажуть його координатори. Концепцію ООН нині опановують, окрім України, Молдова, Білорусь, Вірменія, Азербайджан та Грузія. Європейський Союз, який є основним фінансовим донором програми, хоче посприяти країнам Східного партнерства швидше перейти до моделі зеленої економіки, тобто максимально нешкідливої для навколишнього середовища. Мета цього проєкту – це впровадити на підприємствах той підхід з ресурсоефективного виробництва, який дозволить підприємствам скоротити споживання ресурсів, не втрачаючи при цьому якість і обсяг продукції, отримати економічні вигоди і, як наслідок, і екологічні також. Чи стануть наші підприємства запроваджувати у себе методику, яку пропонують європейці – це питання часу. Хоча й визнають, що економити ресурси дуже хочуть. Піврічне навчання якраз навчило їх бути ощадливими і показало, як саме можна покращити свої економічні показники. Робота була проведена дуже продуктивно. Це обучення персоналу підприємства по внедренню методики Організації Об'єднаних Націй по промисловому розвитку для зниження потреблення енергії, води, оптимізовано, потрібно було використовувати сирьо, ну і відходи. Після вручення сертифікатів координатори проєкту провели ще одну зустріч з майбутніми слухачами тренінгів. Адже незабаром на Чернігівщині знову стартує нова хвиля навчання у рамках проєкту. Цього разу у піврічному засіданні клубу ресурсоефективного і чистого виробництва братимуть участь ще 10 підприємств області. Термін дії програми – до кінця цього року.